найбільших відкриттів. Природний відбір. Містер Моді, продовжуйте. У 20-ті роки 19-го століття хірургія була моторошним заняттям. Анестезії ще не існувало, тож студенти-медики ставали свідками жорстоких сцен. Юнака, який вибіг того дня з аудиторії, звали Чарльз Дарвін. Випробування операцією виявилось йому не під силу. Всупереч бажанню батька, він покинув медичну школу і став, як і мріяв, натуралістом. Дарвін вирушив в експедицію на борту британського адміралтейського судна «Бігль». Експедиція повинна була вивчити і скласти карту берегових вод у різних куточках світу. Плавання тривало 5 років. Дарвіну вони здалися вічністю. Він ділив невеличку каюту з капітаном, з яким мав певні розбіжності, зокрема й щодо історії створення світу. Дарвіне! Капітан притримувався біблійної версії створення, а Дарвін вважав, що Земля змінювалася поступово протягом мільйонів років. Подібні дебати переслідували Дарвіна все його життя. Експедицію фінансував британський уряд? Ні, вояж Дарвіна оплатив його батько. Він також платив асистентові, який допомагав Дарвіну знімати шкірочку зі зразків, готував пакувальні шухляди для відвантаження. Дарвін працював у закутку на кормі, де й тримав усі свої зразки, приблизно такі, як ці. Біглі зупинявся у портах від Австралії до Південної Америки, зокрема й провів 36 днів на Галапагоських островах. Там Дарвін і зібрав чимало зразків. Свої спостереження щодо місцевої флори і фауни він заносив до щоденника. Він зібрав і привіз для вивчення тисячі зразків. Через кілька років після подорожі Дарвін знов звернувся до своїх спостережень, які проводив на борту Бігля. Це сталося в 1837 році, через кілька років після повернення з Галапагоських островів. Дарвін відкрив свій перший блокнот з описом видів і поставив собі питання, дуже амбіційне питання для людини, якій не виповнилося і 30. У чому суть законів життя? Це було метою його життя? Так, було метою його життя. Знайти закони, що керують живою природою, на зразок законів фізики і хімії, знайдених для неорганічної природи. У міру вивчення тваринного світу Галапагоських островів у Дарвіна почало складатися все більш чітке розуміння законів живої природи. Особливий інтерес у нього викликали відмінності між особинами одного виду. Наприклад, зяблики на Галапагосах мали дзьоби різної форми. Їхня розмаїтість визначалася розмаїтістю умов у місцях перебування зябликів. Дзьоби у них були міцними і тупими, і ідеально підходили для пробивання панцирів крабів. Дзюби інших були загострені і підходили для полювання серед скель. Розходження спонтеличувало. Міркуючи над цим, Дарвін почав думати про боротьбу за виживання, що є рушійною силою всього живого. Якщо вид процвітає в якихось умовах, то чи буде він еволюціонувати чи загине? Інтуїція – це простий, але могутній засіб. Дарвін відкрив механізм, який змушує еволюцію працювати – процес природного відбору. Ще до Дарвіна вчені здогадувались про існування боротьби за виживання. Що ж було його особливим або особистим внеском? Він першим виявив специфічний механізм, а саме природний відбір. Він першим популяризував ідею, що процес почався невідомо коли і діє вже мільйони років. Він першим висунув ідею про дерево життя, у якому ми пов'язані з усіма живими формами. Видатний генетик Добжанський якось зауважив, у біології все безглуздо, якщо немає еволюції. Тому що біологія сьогодні – це еволюційна біологія. І починаючи з 1859 року, біологія займається вивченням того, як ми з'явилися тут, якого ми роду племені, як пов'язані з іншою природою.
і дещо вже встановлено. Ми всі частина одного великого дерева життя, включені у кровоносну систему, у ланцюжок ДНК, і все це пов'язує нас з кожною живою формою на Землі. І це не метафорично, буквально. Чому Дарвін оприлюднив свої ідеї лише через 20 років? Він знав, що гряде буря релігійного протесту. Навіть його власна дружина була засмучена тим, що його ідеї йдуть в розріз з Біблією. І коли вони щойно одружилися, вона написала йому в листі: «Сподіваюся, твоя наука не призведе до того, що у вічності ми опинимось в зовсім різних місцях». Її дійсно це тривожило. Плюс був потрібен час, щоб вибудувати систему аргументації, досконалу, яка б не викликала заперечень. Нарешті, у 1859-му Дарвін опублікував свою теорію природного відбору. Ця книга вважається однією з найвизначніших наукових праць усіх часів. Теорія еволюції міцно увійшла в нашу свідомість, але Дарвін у свій час сказав: «Я вам не даю абсолютної істини». Дарвін, будучи одним з перших сучасних мислителів, сказав нам, що наука не тривка, вона змінюється. Що значить не тривка? Це означає, що наука дає найкраще пояснення лише на сучасний момент, а коли з'являються дані, що не збігаються з якоюсь теорією, вам доведеться побудувати нову теорію. Тобто немає вічної істини, є тимчасова, вона змінюється. І Дарвін не хотів, щоб еволюцію сприймали як догму або віровчення. Він перший сказав: «Відкиньте еволюцію, якщо знайдете щось краще». Але вчені не знайшли. Зате розвинули зовсім нові області наук, про які в часи Дарвіна і не мріяли. Молекулярна генетика, дослідження ДНК – усе це змінило ідею еволюції. Тож, куди б ми не глянули сьогодні, ми бачимо, що в науку дуже багато прийшло від Дарвіна.